Іринко, ти станеш моєю дружиною? З таким запитанням до коханої у Міджугор'ї звернувся український хлопець з Косівщини. Пара вирішила одружитися, а свідками для цього обрала близьких людей та Богородицю. Іринко. Сюди люди їдуть за благодаттю. Хтось просить здоров'я у Богородиці, за себе і за родину, хтось дякує причистій. Дівчина до Меджугор'ї приїхала у складі ансамблю «Сонячна струна». Тут вони брали участь у різдвяній божественній літургії, грали на музичних інструментах та колядували.